Друзі, привіт! Сьогодні у нас чудова людина, психолог, тренер, який передає свої знання, навики, Мирослава Харчишин. Вона передає ці навики, от ще тільки що озвучив, зовсім таким нестандартним способом. Вона передає це своєю турботою, ніжністю, жіночністю, оцими внутрішніми силами вона допомагає людям. І сьогодні для вас ми знаємо, як ви можете це зробити у своєму житті, як ви можете так само допомагати, як Мирослава, як ви можете відкривати оці душевні такі потоки для людей і забезпечувати все більше і більше людей необхідною позитивною енергією, щастям і впевненістю в собі. Зустрічайте, Мирослава. Доброго дня. Ну що, я, як завжди, здаю перше запитання, щоб наші слухачі отримали максимально цінну інформацію. Тому що зараз є дуже багато контенту на Ютубі, в інших сферах, в інших роликах, в інших ресурсах, блогах. Ми хочемо контент кидати соковитий, тому я, знаючи тебе, розумію, що ти зараз даш самі фішки. Тільки от запитання, яке буде, воно буде не зовсім таке дотичне до тебе, так? Ось. Воно буде практикою, такою практикою, от як правило, на тренінгах психологічних. Скажи, будь ласка, ти коли їх проводиш? Так. От ти робиш, тобто виступ. Так. Розумієш, от поєднувати, наприклад, ораторство, це взагалі такий навик, напевно. Це такий навик, дуже серйозний навик, який важко представити, наприклад, людині, яка не практикувала до цього. Хоча ти, коли їх проводиш, ти проводиш їх спокійно, так, рівноважено. Тобто, скажи, от ти проходила ораторське мистецтво, чи навчалась ораторству, чи в тебе від душі лине отак від... Напевно, досвід викладання, воно дає свій. А де ви викладала? В свій час викладала в медичному училищі і в Міжнаральній академії управління персоналом при Карпатському університеті. Тобто, друзі, якщо ви викладач, вам буде в ораторстві дуже легко, і тим більше виступати вільно, відкрито, ви це зможете. Скажи, будь ласка, що повпливало на тебе, що ти почала проводити тренінги, оскільки, я так розумію, дуже, дуже схожі такі ось переливи, так? З виступів, наприклад, перед аудиторією з ціллю якоюсь певною, там, залучити їх до якоїсь роботи, дати їм цінну інформацію, взяти в них контроль, ну так? Дипломи були в тебе, вірно? Так. Да. Ось, а тепер ти даєш зовсім таку паралельну штуку, чи теж навчання? Ну, напевно, повпливало більше саморозвиток, бажання саморозвиватися і запити людей, які звертаються за допомогою. Так, мені аж незручно дуже багато розмовляє, зараз я буду давати короткі запитання. Ні, давай розмовляй, так як є. Мені навпаки приємно це слухати. Добре, скажи, будь ласка, а чому саме ось ти вирішила також впровадити настільні ігри у своє таке хобі допомоги людям? Це не хобі, а більше професійний напрям, один з непрофесійних. Тому що спробувавши твою гру на собі, примірявши її, ми маємо момент проекспериментувати, що ми можемо вдіяти в конкретній ситуації чи проблемі. І вже бачимо один з варіантів з виходу. І в моменті, якщо людині зручно, вона може приймати і розвивати, а незручно, вона шукає інший момент допомоги. Угу. Тобто це своєрідний інструмент, який тобі допомагає чисто професійно так. На розвитку. Я зрозумів. А скажи, будь ласка, тоді, от як ти думаєш, саме людина, якщо вона не приходить на тренінг, чи не відвідує нам суперкурси, чи не читає книги, от вона приходить на настільну гру. Так. От є просто багато бар'єрів, щоб зараз от людям, які дивляться, які ходять, чи ходили раніше, чи взагалі не ходили до тренерів на коуч-гру, тобто не на просту там гру, яку грають в колі настільно, а коли коуч гра, вона йде прокачена. Тобто, які результати вони можуть отримати з того? В моменті. В моменті. Це результат моменту. Тобто, не потрібно ходити. Це один з плюсів, те, що в даній ситуації людина ніби є в грі, і спостерігачем збоку вона може побачити, так само знаходиться в полі гри, вона бачить ті питання, які задають люди. І іноді вони нам транслюють те, що відбувається. І ми, якщо людині це важливо, людина почує відповідь і прийме до уваги. Якщо людині не подобається відповідь, вона може шукати інший інструмент.
Тобто відповідь вона в будь-якому випадку собі знайде, так, тільки чи в неї приймає, так, і почне діяти так, в історії. Так. Якщо це те саме головне, що це є експериментальний майданчик, ну, ми говоримо конкретно зараз про твою гру, що там можна проекспериментувати, і вже до завершення, коли ми доходимо, ми бачимо, чи вона приймає. І, можливо, вона побачить, що ця ситуація є надумана. Можливо, проблема не вартує того, щоб приділяти увагу, або потребує подальшого розвитку, або якщо ми не володіємо ситуацією, відправити до іншого фахівця. Просто мені дуже подобається, як Мирослав відповідає все так тактично, я деколи так рожовую, що мене аж заносить. А це навпаки. А це ми, може, якось і балансуємо це так синергію. Так, так. Та. Ось, ну, у мене зараз запитання, скажи, будь ласка, також, якщо не відносити, там, не брати зараз ігор настільних, а якщо брати суто психологічні тренінги, ну ж, є такий стереотип, що психологія – це десь якесь там копання в непотрібних, нематеріальних, недосяжних речах, які там можуть не завжди привести там до потрібних речей. Ну, тобто, в менталітеті закладено, що психологія – це щось таке, ну, можливо, навіть таке астральне щось, так, таке далеке, яке… Дивіться. Скажімо так, психологія, коуч, тренерство, далі, скажімо так, парапсихологія, воно є взаємопов'язано, тому що ми маємо чітко питання, проблему, ситуацію, яку людині треба, чи конфлікт, який потрібно пропрацювати. Ми можемо трансформувати, вирішити, і це, знову ж таки, залежить від індивідуальності. Якщо людина схоче, вона навіть займаючись саморозвитком, навіть дивлячись, як ти кажеш, твої ролики, чи навіть долучившись до гри, чи звернувшись до тебе, чи до мене на своїм питанням, вона може це вирішити. Якщо вона має такий запит. В більшості випадків ми філософствуємо, розмовляємо, десь, можливо, комусь гарно на кухні чи щось, але я завжди так кажу, спочатку спробуй, а тоді говори. Або зроби, а тоді жалкуй. Зрозумію. Мирослав, виходить так, що виходить, оця нематеріальна психологія все рівно перетворюється в матеріальність тільки тоді, коли людина починає діяти. Так. Тобто психологія – це якби якийсь такий промінчик сонця, який веде людину, і головне все-таки йти в його сторону. Да. Ну не тільки психологія, коуч, ігри. Коучинг, тому, та, ігри. Настільні ці ігри можна віднесеш тільки, не можна віднести до психології чистої. Так. Чи професійної, наприклад, так само метафоричні карти, наприклад, дієвий спосіб цікаво. Так само долучати метафоричні якісь карти. От є питання, людина хоче пропрацювати, в моменті це дає свого досвіду, спілкування з людьми і чи, наприклад, на особисто бути в цій грі. Не тільки як тренер, як спостерігач, як людина, яка пройшла так само це, спробувавши на собі. Зрозуміло, цікаво, зразу ти зробила акцент на грі, так? Угу. От ти, наприклад, психолог, практичний психолог, коуч-тренер, так? От ти прийняла для себе рішення використовувати гру «Почати знову про» так, як інструмент. Так. От який тип все-таки психологічної практики чи коучинської практики? Чи вони якось гармонійні? Ти знаєш, я не можу розділити, тому що навіть іграючи, ну, бавлячись цю гру, ми бачимо, що вона дає психологічний ефект, трансформаційний, розважальний, хто яку мету ставить, знову ж таки. І ми бачимо ці питання, які людина, можливо, всередині підсвідомо не бачила. Їй ця відповідь показується. Тому що людина йде на гру з тим питанням, куди, знову ж таки, поле її занесе. Щоб ми не говорили, є поле відвідувачів, ніж глядачів, чи опоненти, які там є, і яка мета гра знову. Якщо вона розважальна, це зовсім інакше ставлення. Якщо вона трансформаційна, психологічно чисто сказати, як інструмент, неможливо, тому що там є багато нюансів, і кожен раз ця гра дає різні ефекти. Но саме головне, що вона дає ефект дивно, що от мені що сподобалось, що людина, коли це про себе можу сказати, коли людина приходить зі своїм запитом, вона бачить, як нам на цей запит реагує Всесвіт через людей, які є в процесі гри. Люди теж, як учасники гри, задають запити. Значить, воно є взаємопов'язано. Пам'ятаю нашу одну з ігор, ми ніби задавали всі різні запитання, і навіть ми сідали учасники по ряду питань. Тобто, кар'єра,
стосунків і... Не тому, а розважальний ефект. Хотілося б ще більш детальніше спробувати. Зрозумів. Добре, а скажи, будь ласка, от нас зараз слухачі дивляться. Повернемось зараз трошки ігри відставимо. Тобто самі професійні такі навики зараз просто треба буде зібрати в один такий кристал. Якщо знаєш, з купи води взяти такий кристал солі, от саме води, отой кристал, який би ти могла передати зараз як експерт в своїй ніші, передати нашим глядачам. А саме, от що порекомендуєш новачку тренеру? От тренеру-психологу практичному чи тренеру-коучу, який працює з людьми? Найперше – це прийняти участь як учасник у різних видах гри. Як трансформаційна, розважальна, покажи ще, які там є. Ну, комунікативна. І щось, можна ще сказати, сімейна. Угу. І це по-перше. По-друге, бути уважним до себе і до оточення, до учасників, які є в даному просторі. Далі, від тренера залежить так само, наскільки він ознайомлений з цією грою, як наскільки він проводить. І що б порекомендувала пройти навчання? Тому що кожна гра, вона має свої особливості, вона має свою вібрацію хвилі, і є свої фішки, які безпосередньо ти знаєш. Загальні навики кожен з нас має, це дуже класно, але додати сюди запал, азарт, радість і вміння це презентувати так, як нам потрібно. І ще найбільше мені що сподобалось в цій грі, що можу грати з ним. Це саме. Можливо, ще якесь, може, підкажеш запитання, щоб, можливо, ще щось треба сказати. Так, до речі, ось на рахунок гри, я дивлюся, ну, в тебе дуже такі класні коментарі, дуже, дуже приємно. Насправді, як одному з співзасновників, дуже цікаво і, ну, гріє душу також. Насправді, коли твої плоди там приносять певні результати людям, які їх придбали, які ними користуються. Це дуже круто, це середини прогріває. От зараз... Ще скажи, будь ласка, паралельний кристал. От саме тренінги, які ти проводиш, ну, настільні ігри ми зрозуміли, тобто треба спробувати, діяти і самому потім вже переходити після навчання до проведення, тобто практика, так, практика так, і практика. Так. Відповідно, ну, якщо ви, друзі, не знали, досить хороші можуть бути доходи, тому що такі ігри трансформаційні, вони ресурсозатратні, зато вони повертаються в еквіваленті грошовому дуже серйозно і... Мінімальна вартість зараз, там, якщо брати Львів на 2016 рік, це там 300 гривень вхід на трансформаційну гру, яка триває 4 години, а може грати 6 людей. Тобто і це і тренеру компенсація енергії, так, і також компенсація енергії йде тих грошей тим, хто прийшов і отримав відповіді, починає діяти. Вже не просто як кріт не знає, що мацати, куди брати, куди рухатись, а вже з відкритими гарними очима рухатись в той напрямок, який справді гріє душу. А ще скажи, будь ласка, от в тренерській діяльності, от ти виступаєш перед аудиторіями, ти даєш їм практичні от заняття. Так. От люди також хочуть це робити. От перший крок, який ти зробила, я так розумію, все-таки важливо було, що ти була ось, ну, ти вчила дітей, людей, хлопчиків, підлітків, студентів? Ну, я не вчила, це більше, розумієш, вони приходили з запитом. Це були тренінги, які спрямовані на почути себе і згадати, і розвиватися. Розумієш, то не більше навчання, так, є навчальні програми, але це є пізнання себе. То перший крок, який треба зробити, значить, людині... Дивись, от людина для себе має визначити поле діяльності, якими тренінгами вона... Нішу так, що вона хоче принести людям. Обирайте нішу. Так, далі. Аудиторію. Аудиторія, яка у вас має бути. Цільова, тобто... хто має бути, що ми хочемо донести і яким чином. Чи це, розумієш, будуть, то можна суміщати різні форми. Ну, більше головне – це практика. Тобто, практично, ви не будете зразу професійним оратором, ви просто йдете, так, виступаєте, буде колотати зсередини, ви будете казати, але вона потім повертається такому кайфі, цей адреналін буде постійно. І так, ті професійні оратори, які виступають, вони відчувають тремтіння в душі, просто вони себе почувають вже комфортно. Це велике задоволення, це, коли речі, виступаєш. Це, до речі, дуже-дуже класне задоволення, і тому, якщо ви все-таки вирішили
в це русло і втягуватись, тобто виступати перед іншими, давати цінні знання, до речі, оце важливо. Тоді ви відчуваєте задоволення собою, свою самоцінність для людей, плюс адреналін підкріпляє всі ваші наступні кроки, тобто мотивує до дій так драйвово. Добре, Мирослава, тоді скажи, будь ласка, от не беручи тренінги, просто так ти молода, красива, розумна, гарна жінка, яка проводить дуже цінну роботу, дуже корисну працю, дуже об'ємну працю, і ти працюєш. Тобто, ну, я розумію, що ти дієш, воно виходить, ти знов дієш, ти йдеш крок за кроком. От людині, яка зараз нас дивиться, тобто, людина також зробила дію, включила цей ролик на Ютубі, вона хоче зробити краще в своєму житті, чи стати тренером, чи, можливо, просто для себе дізнатися, як виступає тренера, щоб до них потім сходити і все-таки отримати цей запал. Кожна людина, яка подивиться цей ролик, почує оцей, це завершення. От що би ти сказала такого самого соковитого, того такого кристалу, але життєвого, з власного досвіду? От, можна декількома словами, можна там декількома реченнями. Цікаве запитання ти задав. Бажаю кожному світити, сяяти, насолоджувати життя, і гра допомагає в цьому, і звертання до нас. Дякую. Скажи, будь ласка, ще от, друзі, ви собі записали, надіюсь, ці слова, тому що Мирослава це пережила внутрішнім світом, і вона це видає вам. Багато людей можуть там думати, а, ну це просто. Ну, тобто, якщо це не втілювати в життя, звісно, на словах це просто. Ви спробуйте це втілити, спочатку буде колотати, а потім зробити воно буде. Перший крок. Головне подивитися, далі зателефонувати і спробувати. Так. І заодно я ще хочу запитати, напевно, кожен глядач, який тут зараз дивиться, хочу дізнатися, чи як взагалі до тебе потрапити на ігри трансформаційні, які ти проводиш, як до тебе потрапити на тренінг. Можливо, я під відео залишу твоє посилання, але все ж таки, можливо, в тебе є якийсь ресурс, де ти описуєш детально свої навики. Це буде ресурс зараз стані опрацювання чи працювання, розробки, тому що, скажімо так, це була більш приватна практика. Зараз, оскільки розвиток йде соціальних мереж, люди закидають інформацію туди, і про що про тебе знали, є сторіночка в соціальних мережах, вона робиться, оновлюється по-новому, і прошу контакти і звертатись до Ростислава. Тому, друзі, я під цим відеороликом залишу на сторіночку в Фейсбуці Мирославу, і ви можете подивитися, що людина, яка справді практикує, яка проводить тренінги, яка допомагає людям, вона навіть не мала тих засобів масового інформування. Тобто люди самі притягуються до Мирослави, і в неї є такий псевдонім класний, я не можу це не сказати, Мирослава Світла. Тобто подивіться на цю жінку. Ну, усмішка, енергія і позитив. Я тут зараз з вами спілкуюсь, тобто ми в вільній формі спілкуємось. Я не знаю чому, можливо, воно якось так прийшло ззовні, може сьогодні просто сонце так світить. Я думаю, що це все-таки завдяки Мирославі, тому що її усмішка, її енергія, її позитив, доброта, вона допомагає. Будьте добрими, щирими, використовуйте те, що порекомендував вам експерт Мирослава. Якщо будуть запитання, пишіть під відео. Дякую, що ви подивилися відеоролик. Все буде добре. Головне – це вірити. І пам'ятати, що зараз також все є класно. Щасливо, друзі. Гарного дня. Па-па. Па-па.